Українська Друга світова. В Краєзнавчому музеї в Кропивницькому відкрили просвітницьку виставку, присвячену історії війни з нацистською Німеччиною. В експозицію увійшли 13 інформаційних стендів, які створив Інститут національної пам'яті спільно з Центром досліджень визвольного руху. Банери розповідають про життя українців у німецькій окупації та репресії, які вчиняли гітлерівці проти мирного населення. Крім того, знайомлять її з постатями українських партизанів та українською повстанською армією, що боролася із гітлерівськими військами. Експонуватимуть виставку до 15 травня. За словами організаторів, стенди мають на меті показати внесок України в повалення нацистського режиму і ту ціну, яку заплатили українці заради перемоги над Гітлером, а також спростувати надумані здобутки росіян у Другій світовій, які ті собі приписують. Всі банери демонструються перед школярами, студентами, громадськістю і відкривають нам правду, історичну правду про Другу світову війну, український рахунок Другої світової війни, географічні втрати, людські втрати під час Другої світової війни. Без минулого нема майбутнього. Ми бачимо, як нас зараз війна йде, що як Гітлер був, так зараз і є Путін. Треба вчити історію України, треба в це вникатися, тому що воно справді треба в житті, щоб не повторювати тих помилок і майбутніх війн.